Дякуючи підписникам, є можливість подивитись на ось такий девайс. І сьогодні на огляді в мене нова модель від Sandy Solar Pro 12 кВт. Нагадую, що Sandy Solar – це гонконгська торгова марка. І це така сама модель, як і Aohai. Aohai – це китайська торгова марка. Навіть назви моделей зівпадають, тобто виробник цієї продукції все рівно буде Aohai. І якщо ви користуєтесь розумним будинком Home Assistant, то в описі під відео ви знайдете посилання на інтеграцію до цих інверторів. Інтеграція через RS485. Тобто, щоб ця інтеграція у вас працювала, бажано акумуляторну батарею підключати до інвертора по CAN. І на початку відео будуть відповіді на найпоширеніші запитання. І перше питання, яке буде в коментарях обов'язково, а скільки ж споживає цей інвертор? На холостому ході при роботі від акумуляторної батареї він бере щось біля 70 Вт. І для 12 кВт інвертора споживання в 70 Вт при живленні від батареї, я вважаю, це дуже непогано. Друге запитання, чи вміють ці інвертори підмішувати сонячну енергію до енергії мережі? Цей дослід я робив без акумуляторної батареї і повторював його в двох режимах. В режимі пріоритета сонячних панелей та в режимі пріоритета мережі. Отже, споживач через інвертор бере з мережі зараз 620 Вт. Підключає сонячна панель видає 470 Вт, і при наявності сонячної енергії інвертор бере з мережі 220 Вт. Тобто в будь-якому випадку в першу чергу буде використовуватись енергія сонця. Третє питання, як цей інвертор буде поводити себе з фазозалежними пристроями, такими, наприклад, як газовий котел. Отже, при відсутності вхідної мережі та живлення від батареї на виході цього пристрою ви побачите дві напівфази. І в такому випадку фазозалежні котли працювати не будуть. І це навіть при наявності вхідної нейтралі. Самим поширеним рішенням такої проблеми є об'єднання нейтралі входу та нейтралі виходу. І тоді на виході ви отримуєте повноцінну нейтраль і повноцінну фазу, і фазозалежні котли будуть працювати. Четверте питання зазвичай ставлять власники багатотарифних лічильників, як зробити так, щоб інвертор заряджав акумуляторну батарею вночі, а вдень віддавав енергію з батареї. Отже, у цього інвертора є таке налаштування, як EMS Setting. Це налаштування робиться лише з застосунка або з веб-сторінки. І тут можна додати часовий проміжок, наприклад, від 0 до 7 ранку. І у якості пріоритету заряджання можна обрати гібридне заряджання від мережі і від сонця. Вночі сонця немає, тож акумуляторна батарея буде заряджатись від мережі. А в налаштуванні інші часові періоди обираєте пріоритет живлення інвертор. При такому пріоритеті живлення інвертор буде використовувати акумуляторну батарею в першу чергу. А пріоритет заряджання акумуляторної батареї на цей період вибираєте заряджати лише від сонячних панелей. Подивимось більш детально на технічні характеристики. Вага пристрою 17,9 кг, а розміри 625 на 400 на 120. Для захисту від пилу з одного боку є вентиляційна решітка. Не забувайте чистити ці вентиляційні решітки, бо інвертори можуть перегріватись, особливо влітку. З іншого боку захований MPPT-контролер і десь там в глибині видно 90 мм вентилятор. Пікова повна потужність пристрою 24 кВт. Якщо навантажити пристрій на 110%, то він пропрацює 30 секунд до спрацювання захисту. Якщо ж перенавантажити до 130%, то він пропрацює до 10 секунд. І якщо навантажити до 200%, то він пропрацює до 5 секунд. Діапазон вхідної напруги MPPT-контролера від 90 до 450 вольт, стартова напруга 120 вольт. А максимальна вхідна напруга 500 вольт. Максимальний вхідний струм на кожен MPPT до 30 А і максимальний струм короткого замикання на MPPT до 44 А. І плата MPPT-контролера тут стоїть окремо від плати інвертора. Є роз'єм для трансформатора струму, але, по-перше, в комплекті немає трансформатора струму, а по-друге, немає інформації, який трансформатор струму потрібно використовувати. Щодо акумуляторної батареї, то максимальний струм заряджання до 250 А, а максимальний струм розряджання до 280 А. А в документації написано, що є активація акумуляторної батареї, але, на жаль, активація не працює. Для підключення до акумуляторної батареї використовують подвійні клеми. І для цього рекомендується використовувати проводи 1 АВГ або ж з поперечним перерізом 42 мм квадратних. І дуже добре те, що запобіжник тут знаходиться не під кришкою інвертора, а внизу біля клем. І запобіжник тут використовується на 350 А. Щодо виходів, то у цього інвертора є вхід генератора, і цей вхід має подвійне призначення. І його можна використовувати як вхід від генератора, так і переключити, щоб він працював як вихід. На цих входах та виходах рекомендують використовувати проводи не менше 6 АВГ або ж 16 мм квадратних.
На задній панелі є також роз'єми для паралельного підключення. Нагадую, що цей інвертор можна об'єднувати до 9 штук і можна об'єднувати як в трьохфазній мережі, так і в однофазній мережі. Є сухі контакти, за допомогою яких цей інвертор може вмикати зовнішній генератор. Є роз'єм USB-A, який начебто повинен використовуватись для оновлення програмного забезпечення на цьому інверторі. Але оновлення цих інверторів відбувається дещо по-іншому. І також є роз'єм для підключення до BMS, і тут є як RS485, так і CAN. До 7-8 контакту можна підключити 10 кОм NTC-шку терморезистор і вимірювати температуру акумуляторної батареї. І це корисно в тому випадку, якщо ви використовуєте кислотно-свинцеві акумуляторні батареї. Біля запобіжника є плата паралельної комунікації, і також тут знайшовся Wi-Fi та блютузний адаптер. Інвертори Sandy Solar та Охай підключаються до хмари High Power і трафік зашифрований. А тепер коротенько щодо оновлення. В застосунку є можливість за допомогою локальних інструментів взагалі подивитись, чи є оновлення на ваш інвертор, чи немає. І застосунок показав, що якраз є оновлення для обох інверторів, і для 6 кВт, і для 12 кВт. Але, на жаль, програмне забезпечення на цих інверторах оновити локально та самостійно ви не зможете. Для того, щоб зробити оновлення, вам потрібно написати лист в підтримку Sandy Solar. Реагують вони досить швидко і вони попросять обов'язково передати їм серійний номер. І оновлення зазвичай буде через кілька годин. Оновлення відбувається в 2 етапи. Окремо оновлюється один мікроконтролер і через кілька хвилин окремо оновиться інший мікроконтролер. І в момент оновлення вихід інвертора обов'язково відключається. Тож бажано, щоб під час оновлення критичні споживачі не були підключені до інвертора. Цей інвертор я буду випробовувати з акумуляторними батареями Felicity. В комплекті у Felicity є ось такий синій шнурок, він якраз підходить до інверторів Aohai для підключення по CAN. Ну а тепер спробую подивитись, на що здатен цей інвертор. М'яко кажучи, моя домашня система аж ніяк не була готова до такої потужності. Це батарея Felicity, між ними є комунікація і максимальний струм вони можуть видати 200 А. Насправді вони можуть видати і більший струм, але зверніть увагу на те, що акумуляторні батареї підключені неправильно. По-перше, між самими акумуляторними батареями з'єднання вони досить тоненькі, це заводські з'єднання, тобто ті з'єднання, які йшли в комплекті з акумуляторними батареями. По-друге, до інвертора вони підключаються, скажімо так, тонкими проводами для 10 кВт потужності. А по-третє, від самого інвертора при паралельному з'єднанні акумуляторних батарей мінус, наприклад, можна підключати до однієї акумуляторної батареї, а плюс підключати до іншої акумуляторної батареї. І для підключення до батареї я використовував лише один провод 4 АВГ. І при великих струмах ці проводи непогано так грілись. Також щодо мережі змінного струму, то для входу та виходу я використовував проводи 6 мм квадратних. А для потужності в 12 кВт рекомендується 16 мм квадратних. Тож для того, щоб спробувати отримати максимум з цього інвертора, я ще й використовував другий вихід. Заодно подивлюсь, наскільки цей інвертор шумливий. Отже, зараз повна тиша в квартирі, навіть вікна зачинені. І зазвичай це 32-33 дБ. Вмикаю інвертор, він живиться лише від акумуляторної батареї зараз, і шум складає щось біля 45 дБ. Але якщо підключити мережу, то навіть без навантаження інвертор видає шум під 50 дБ, що для квартири, наприклад, є дещо забагато. Навантаження щось біля кВт, а шум складає біля 50 дБ. Збільшую навантаження 2,5 кВт – це 55 дБ, 3,5 – це вже 58, а 5 кВт – це 60 дБ. І зазвичай 6 кВт інвертори при такому навантаженні вже видають шум в 70 дБ. Збільшую навантаження, і навантаження я збільшував до 9 кВт. І при 9 кВт з акумуляторної батареї йде струм 185 А. І тут вже інвертор видає шум під 70 дБ. А в момент самого максимального споживання в квартирі були увімкнені всі пристрої. І, на жаль, більше ніж 9 кВт я навантажити цей інвертор своїми пристроями не зміг. Розрядив акумуляторну батарею майже до 24%, поставив її на заряджання і заряджав акумуляторну батарею струмом в 100 А. Коли я робив огляд на батарею Felicity, то підключав її до інвертора Anenji по RS485 і не побачив, що батарея вміє обмежувати струм заряджання. Тобто інформацію про обмеження струму заряджання вона передає на інвертор.
Отже, акумуляторна батарея від 25% до 80% виставила обмеження в 200 А. Це дві паралельно з'єднані акумуляторні батареї. При досягненні стану заряду 80% батарея почала обмежувати струм заряджання і обмежувала його майже до кінця заряджання. І вже під самий кінець заряджання, коли було там 99%, БМС обмежила струм заряджання 10 А. Це на дві акумуляторні батареї. Також БМС вміє обмежувати струм заряджання в залежності від температури акумуляторних батарей. Тож, якщо у вас є батарея з комунікацією і на інверторі теж є комунікація, не нехтуйте робити комунікацію між ними. Щодо температури радіатора високовольтних транзисторів, то при навантаженні в 9 кВт температура на них була щось біля 38 градусів. Потім під час заряджання струмом 100 А температура досягла щось біля 36 градусів. В квартирі в цей момент було 27-28 градусів. І показники температури з цього інвертора я отримав за допомогою інтеграції в Home Assistant. LLC або ж силові трансформатори при таких навантаженнях ледве-ледве нагрілись до 32 градусів. Тож можу зробити висновок, саме у цього пристрою охолодження просто чудове. Але біда в тому, що навіть при малих температурах вентилятори тут майже не вимикаються. Тож використовувати саме цей інвертор в квартирі, наприклад, я не рекомендую. Це все-таки інвертор для заміського будинку. А тепер розберемо його і подивимось, як він зроблений всередині. Плата керування дисплея, і тут встановлено мікроконтролер, який керує всіма процесами в цьому інверторі. І так само, як на 6 кВт інверторі, тут використовується мікроконтролер від STM. Поруч біля нього стоїть оперативна пам'ять на 128 МБ і флешка на 64 МБ. MPPT-контролер тут зроблений у вигляді окремої плати, і для охолодження інвертора використовуються 90-мм вентилятори. На одному радіаторі високовольтної частини стоїть ще один вентилятор маленький. І зверніть увагу взагалі на самі радіатори. Тут вони використовуються такі теж немаленькі. Струмопровідні доріжки підсилені, тому що максимальний струм все-таки може перевищувати і 280 А. Ряд конденсаторів 10 штук, конденсатори по 4700 мікрофарад. В низьковольтній частині стоїть два радіатори з транзисторами, на кожному радіаторі по 8 транзисторів. Схоже, що в цьому інверторі використовується push-pull для підвищення напруги. І тут використовуються ось такі низьковольтні транзистори. Я знайшов ці транзистори в Україні, і вартість цих транзисторів, ой, яка немаленька, 329 гривень за штуку. Це досить недешево для таких транзисторів, але транзистор розрахований на роботу до сотні вольт і струм до 269 А. В підвищувачі напруги використовуються два силових дросселі і радіатор, який використовується на низьковольтних транзисторах. Входи та виходи змінного струму тут стоять три релешки по 65 А, і біля кожної релешки знаходиться сенсор струму. Тут знайшлись ще дві великі релешки, але, на жаль, вони повернуті маркуванням один до одного, тож що це за реле, на жаль, встановити неможливо. І також тут є і X-конденсатори, і є варістори. Блок чергового живлення від акумуляторної батареї, від сонячних панелей і від мережі. Нагадую, що цей пристрій вміє працювати без акумуляторної батареї. Масивний дросель, біля нього знаходяться два поліпропіленові конденсатори високовольтні на 320 вольт змінного струму по 20 мікрофарад. На одному радіаторі високовольтної частини з обох сторін знаходиться 8 транзисторів. Транзистори розраховані на струм в 75 А і напругу в 650 вольт. І, на жаль, цих транзисторів в Україні я не знайшов. Типово для добре зробленого пристрою, що між ніжками на високовольтних транзисторах робляться спеціальні прорізи. 650 вольт – це така немаленька напруга, і це робиться для того, щоб захиститися від пробивання через плату. На другому радіаторі використовується 8 інших транзисторів. Ці транзистори продаються в Україні, 180 гривень коштує одна штука, і це високошвидкісні транзистори. І вони теж розраховані на струм в 75 А і напругу до 650 вольт. Електролітичні конденсатори високовольтної частини і плата нарізання синуса. На такій самій платі в SandiSolar 6 кВт використовувався мікроконтролер від Texas Instruments, тож я не здивуюся, якщо тут теж використовується точно такий самий мікроконтролер. І в високовольтній частині у якості драйверів використовується SLM343. Є в наявності в Україні аж 16 штук і коштує 123 гривні. Щодо вентиляторів, то тут використовуються три вентилятори, і це вентилятори 90 мм на 12 вольт. На платі MPPT-контролера є для захисту варістори, поліпропіленові конденсатори і дроселі. На одній стороні радіатора знаходяться два швидкісних діода високовольтні і два транзистори на 75 А 650 вольт.
Це дві половинки двох MPPT контролерів. З іншої сторони розміщені лише два IGBT транзистора. Це ще дві половинки двох MPPT контролерів. І загальний висновок, як і про Sandy Solar 6 кВт, плати зроблені дуже і дуже непогано. А тепер дещо про програмне забезпечення і про налаштування. В застосунку для мобільного телефону є локальні інструменти, і саме там ви можете перевірити, чи є оновлення для вашого інвертора. Нагадую, що самостійно ви оновити інвертор не зможете. В системних налаштуваннях можна змінити призначення порта генератора, або обрати генератор, або ж обрати другий вихід. В налаштуваннях батареї можна встановити той стан заряду, до якого ви плануєте заряджати акумуляторну батарею, а в розширених налаштуваннях можна считати інформацію з якогось регістру. Але це зручніше робити саме з веб-сторінки. Для деяких налаштувань потрібен пароль. Пароль змінюється кожен день, а він складається з двох літер AH і дати, коли ви плануєте ввести цей пароль. Я вводив цей пароль 19.06.2026 року. Хмарою можна користуватися як з застосунку, так і з веб-сторінки. Тут також можна переглянути інформацію про цей інвертор. Дані з інвертора тут додаються кожні 5 секунд. І ці дані можна використовувати для створення якихось графіків або ж експортувати їх в Excel файл. Є таке налаштування, як режим послідовного порту, і тут дехто міняє на батарею. Ні в якому разі це не робіть, тому що буде втрачатись зв'язок з Wi-Fi адаптером. І як він є ATE, так його і залишайте. Є деякі налаштування, про призначення яких я можу лише здогадуватись. Наприклад, таке налаштування, як дозвіл розділення вихідних фаз. Я так розумію, що це для трьохфазних систем. Мабуть, для того, щоб кожна фаза працювала незалежно. Але в цьому я можу помилятись. І якщо ви підключите генератор, то є налаштування автоматичний старт генератора. Є щось таке налаштування, і щодо цього налаштування я теж можу помилятись. І начебто Google підказав, що це налаштування потрібно для того, щоб при переході з міської мережі на батарею інвертор не плював назад в мережу електрику. І знову ж тут я можу помилятись, але читайте обов'язково в коментарі, хтось точно напише, про що воно. Якщо порт генератора ви переключите на другий вихід, то вам будуть доступні ще деякі налаштування. Наприклад, цей другий вихід ви зможете вмикати чи вимикати, коли вам заманеться. Це можна робити через автоматизації в системі керування розумним будинком Home Assistant. Або ж в налаштуваннях інверторах задати 3 часові періоди, коли цей вихід буде увімкнено. І до подібного другого виходу можна підключити такі нагрівальні пристрої, як бойлер, і нагрівати воду в бойлері, наприклад, в день, коли достатньо сонячної енергії. Або ж вночі, коли є знижений тариф на електроенергію. У інвертора екран дуже крутяцький, і тут можна як переглянути інформацію про батарею, інвертор, сонячні панелі чи споживання, так і можна зробити всі налаштування, майже всі налаштування. Обрати пріоритет живлення, пріоритет заряджання. Є тут налаштування віддачі електроенергії в мережу. Обов'язково проконтролюйте, щоб віддача була вимкнена. Бо це все-таки off-grid інвертор, він не має європейських сертифікатів, а без сертифікатів і без підключення віддавати електроенергію в мережу назад категорично заборонено. В основних налаштуваннях є ще on-off setting. Це налаштування або вмикає, або вимикає інвертор, тобто сам внутрішній пристрій, який перетворює напругу з акумуляторної батареї в 230 вольт. Вимкнути цей інвертор можна з панелі пристрою, можна з застосунку або ж з інтеграції Home Assistant. Сонячний інвертор перейде в режим очікування і від акумуляторної батареї він буде споживати щось біля 14 Вт. Режим збереження енергії я вмикав, він тут не працює. В налаштуваннях генератора можна керувати другим виходом, тобто змінювати його режим, можна вказати потужність генератора, який підключений, і також зробити так, щоб при розряджанні автоматично інвертор вмикав генератор через сухі контакти. І тут можна обрати не генератор, а DLA – другий вихід. І обмежити роботу другого виходу по стану заряду, зараз в мене стоїть 20% стан заряду, або ж додати 3 часові періоди, коли буде працювати цей другий вихід. В налаштуваннях батареї можна обрати літій без комунікації, літій-іонна акумуляторна батарея з комунікацією і кислотно-свинцеві акумуляторні батареї. Літієві без комунікації та кислотно-свинцеві – це як режим Use, тобто тут налаштовуєте напруги самостійно. Якщо є комунікація з акумуляторною батареєю, то сама акумуляторна батарея передає інформацію на інвертор, якими напругами її потрібно заряджати. Тут є комунікація по CAN та по RS485. З Felicity я використовував комунікацію по CAN. І протокол тут лише один – Pylon. Розширені налаштування – це для встановлення паралельного режиму роботи.
І також можна повністю скинути пристрій до заводських налаштувань. Тут запитають пароль 618, і цей пароль є в інструкції до цього пристрою. Щодо режиму ДБЖ, то у цього пристрою теж є режим ДБЖ, обіцяють, що він щось менше 4 мілісекунд спрацювання, але в документації написано біля 10 мілісекунд. Але, скажу так, навіть 20 мілісекунд вистачає для того, щоб техніка комп'ютерна не перезавантажувалась. Для підключення я використовую європейську хмару, хмара працює чудово і швидко, але інтеграція в розумний будинок працює набагато швидше. І прикро те, що я ніяк не можу підключити велике поле сонячне до цього інвертора і показати, як цей сонячний інвертор буде працювати з сонячними панелями. Але не забувайте, що під відео є коментарі, і власники подібних девайсів обов'язково напишуть, як вони працюють від сонця. Плюсом цього інвертора однозначно є те, що він може працювати в досить широкому діапазоні напруг на MPPT-контролері. І максимальний вхідний струм MPPT-контролера в 30 А – це теж дуже круто. На цьому поки що все. Якщо ви власник подібного пристрою, то чекаю від вас на коментарі про його роботу.